Слава Ісусу Христу! Віки слава, вітаю. Вітаю, отче, і продовжуємо розважати про таїнство хрещення. Друга частина. В минулій програмі ми говорили з вами про прообрази таїнства хрещення в Старому Заповіті. Сьогодні продовжуємо Так, і так. переходимо до нового. Власне, про образи я можна ще додати взагалі, що якби не лише старий заповіт, тобто не лише є релігія древнього Ізраїля, наші такі коріння мала щось подібне, як там обмивання, чи ці ритуали, ну, відомі в багатьох інших, зрештою, релігіях. Якось воно ось десь така інтуїція, напевно, у людей була, що вода, ну, були там інші, звичайно, ініціації, але дуже часто ось це обмивання і так далі, воно мало в якихось релігіях якийсь такий культове, таке часом значення. Правда, а потім воно стало, до речі, ну, кажуть, в Європі з'явилося десь там з Близького Сходу, хрестоносці принесли вже звичай навіть мити руки і все інше. Воно стало чимось гігієнічним навіть, чимось навіть корисним для ну, звичайного життя повсякденного, правда? Але початково воно. Можливо, дехто навіть каже, ось ті всі обмивання, ритуальні, очищення старозавітні, що вони ніби теж мали таке призначення, крім релігійного, теж і те гігієнічне, бо там, правда, можливо, але напевно в Святому Письмі читаємо про їх перш за все релігійне значення. Натомість, якщо ось говорити вже, ось маємо Святе Письмо, Новий Заповіт. Приходимо в часи Ісуса, ну то ось перше, що з'являється, часом дехто це плутає, Йоаннове, власне, хрещення, в Йордані Йоанн хрестив, читаємо на початках Євангелій, всі майже про це говорять. Так, що було хрещення в Йордані на відпущення гріхів, так, якесь покутне таке хрещення. І воно, можна сказати, є прямим і безпосереднім теж прообразом таїнства хрещення. Тобто це не є таїнство хрещення, не було, але є його прообразом. Йоанн сам, зрештою, порівнює це своє хрещення з тим Ісусовим потім. Ось відкриваємо, як я сказав, на початку, наприклад, Євангелія від Марка, перший розділ, там, бо це все звідти починається. Наприклад, Йоанн говорить, що слідом іде за мною сильніший від мене, і так далі. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом. Ось якийсь такий образ хрещення Святим Духом, якась така щось сильніше. Йоанн постійно підкреслює, що той потужніший від мене. З цього, ну, теж випливає, що є різниця між Йоанновим хрещенням і Христовим хрещенням. Можна би так загально, скорочено, сказати, що це Йоаннове, воно було підготовкою, чи таким приготуванням. Як Йоанн казав, готує дорогу для Господа, то це хрещення теж було таким, ну, ступом, можна так сказати, до прийняття хрещення в ім'я Христа. І що цікаво, що Христос сам прийняв це хрещення в Йордані від Йоанна, і на думку осів церкви, правда. Там, ну, про це багато роздумів було, що, навіщо? Теж було хрещення на відпущення гріхів, правда? І там оці церкви роздумовували, і одні там інтерпретували, що це було об'явлення себе світу, ну, бо там богоявлення, ось тоді святкуємо, так? Особливо на сході Епіфанія, голос з неба, це син мій улюблений, і так далі. Дух Святий сходить на нього, Трійця ціла являється, ось. Ціле свято, Богоявлення, явив себе світу, Син Божий, перший раз, ось при цій нагоді хрещення. А з другого боку, ну, Христос, якби
Так, це вже традиційно, це не раз на проповіді можна почути, це від отців церкви взяти, що Христос, не маючи потреби очищуватися від гріхів, освятив своєю участю, чи входячи в цю воду Йордану, освятив ці води. Ось своєю присутністю, правда? До речі, ще про це Іоаннове хрещення, так пригадую собі, колись десь там при якійсь нагоді говорив. Це було. Чому воно було дещо образливе для, ну там, не знаю, фарисеїв, може там місцевих, хоча читаємо, що приходили і Багато народу, так. багато народу, і фарисеї, між іншим, теж, але могло бути образливим, дехто міг образити, тому Йоанн там в певному моменті і гадюче поріддя, хто вам сказав, і так далі, досить гостро до них почав говорити, тому що це був такий ритуал передбачений, Йоанн нічого не придумав. Він був передбачений для язичників, які наверталися на юдаїзм, які прагнули там обрізання, потім проходило, чи до того, чи скоріше за все після цього. Але початково, щоб ось такий проходили такий обряд, власне, змивання, ритуального змивання своїх гріхів, якби такий обряд навернення. І тому, коли Йоанн запрошував, чи приходили всі місцеві. Ну, то це було зрівняння якби місцевих з язичниками, і тому фарисеї і всі інші побожні з вибраного народу, то яке порівняння нас з язичниками? Ну так, бо це В ніби цьому, порівняння їх на одному рівні. ну, звичайно, на один рівень ставить їх, бо цей обряд проходили, звичайно, він був відомий, такий один раз в житті. Потім були такі дрібні ритуальні обмиття, але це був такий досить серйозний занурення там і так далі, чи як то виглядало, коли язичник вирішив стати на юдейську віру. Тобто ось таке проходив щось. А тут Йоанн всіх хрестить. Тут є досить цікавий момент, що вже бачимо в цьому ритуалі зрівняння всіх людей, що всі є перед Богом грішниками. Це раз, а два, всі є Божими дітьми. Вже йдемо до цього християнського, потім що Ісус Христос буде, ну, апостол Павло, потім всі будуть розвивати, що немає вже грека, юдея, чоловіка, жінки, всі одне у Христі. Ось у Іоанна це вже тут, у цьому хрещенні, це вже з'являється, коли всі, передусім місцеві, там, не знаю, приходили якісь солдати, читаємо теж до Іоанна, що нам робити. Можливо, це були римляни, але в основному цілий Єрусалим, читаємо, іде до Йоанна і хреститься. Тобто вже тут є вирівняння. І це в цьому плані це теж, якби він цьому теж предтеча хрещення Христового, яке потім буде без огляду на вибраність, невибраність, на народ, не народ, всі люди запрошені будуть вже до хрещення. Ви згадували про це в минулій програмі, про це ритуальне омовіння язичників перед тим, як вони у єврейському. Так, я згадував, так. Так, і воно, знаєте, дуже логічно зараз вибудувалося все, що чому Так. відбулося це Іоаннове хрещення. Так, власне, ще варто сказати, якщо ми вже в Євангелії від Марка, щоб не ходити по інших. То тут, наприклад, в 10 розділі Христос використовує деколи слово хрещення, грецькою мовою це баптізейн, ну, занурення, ось хрещення. Ми звикли, що це покроплення і все таке. Звичайно, що дослівно воно і означає пов'язане з водою, бо занурення, омивання, хрещення, так у нас це. Але ось у нас цікаво слово. Українське, але слов'янські мови теж більшість це мають хрещення, щось з Христом пов'язане. Дехто там вживає хрещення, ніби з Ісусом Христом. Це, на мою думку, не дуже вдалий переклад, тому що, скоріш за все, краще вже, якщо перекладаємо, то це в Хоменка є розрізнення ось тут: хрещення, хрещення, там Йоанна і так далі. Це я не вважаю, що це не дуже правильно. Хрещення все-таки пов'язане з Христом. Чому? Ось Христос у 10 розділі, між іншим, Євангелія від Марка і в інших місцях теж,
вживає поняття хрещення по відношенню до себе і говорить: Ісус же сказав їм, не знаєте, чого просите? Це коли учні просили по правиці, по лівиці сидіти там у царстві його. Не знаєте, про що просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, ну тут ось хрещенням, яким я хрещусь? Христос говорить про свою хресну смерть. Він ось вживає слово занурення, омивання в своїй крові, занурення в смерть, так, по відношенню до себе. Це потім у Луки теж, ну, буде подібно. Цікаво, як Лука про це пише у 12 розділі, теж під кінець розділу говорить, що вогонь прийшов я кинути на землю, хрещення маю я прийняти, і як мені важко, доки воно не здійсниться. Цікаво, хрещення маю прийняти. Там дослівно є слово баптідзейм, тобто йдеться про занурення, але має на увазі Христос розп'яття. І як важко, поки це ще не під час буде важко, не після, коли буде помирати, а важко перед тим, очікуючи цього. Ось це цікавий момент. І він дуже важливий для нас, коли ми хрестимося урочисто, гарно, радісно, хрещення, дитина, правда, біла шата, задягаємося у Христа. Все правильно. Ні? Але пам'ятаємо те, що занурюємося. Як, до речі, колись сказав на одній проповіді, ще молодий був трошки зелений. Тепер так ніколи не говорю і не раджу нікому так говорити під час хрещення, що дитини однієї, дотепер пам'ятаю, дитини вже може років 20. Кажу, бажаємо дитині різні речі, щоб сповнилися. Ніхто не знає, що буде з цих речей. Єдина річ, яка певна, що з нею буде, те, що помре. Ну, що ці всі там були, то подбаємо так, щоб ця річ була не була несподіваною, а була щасливою теж. Ну, але це було треба трошки було там, як то не раджу нікому так, бо це може зашокувати і неправильно можуть зрозуміти. Дитина маленька, тут хрестять, всі радіють. А я кажу, що єдина річ, яку ми знаємо про неї, те, що помре. Ну, але ж це правда. Ну, це правда, так, але деколи дехто може шокувати. Це ось пов'язане, мені потім тепер ось приходить в голову, це пов'язане з хрещенням, наша смерть. Ну, колись це було популярне, до речі, роздумовувати про смерть, що християнин, охрещений, повинен жити перспективою, що помре, і ну, смерть як перехід у вічність, в інше життя, в цій перспективі, і з цієї перспективи робити всі свої справи. Що там, наприклад, я щось роблю з огляду на те, що стану перед Богом. Я пощу, тому що я милосердний, не збираю для себе якесь майно, або й так за собою не заберу. Щось таке. Це були роздуми охрещених, дуже конкретні. Там були навіть книги, наприклад, такий Белярмін, інші автори, що про мистецтво гарного помирання, так називалося, Ars Morte латиною. Це було хрещення було з цим безпосередньо пов'язане. А це випливає, думаю, десь там з цих слів Христа, що він має зануритися ось у це своє хрещення, тобто свою смерть. Правда? Тобто він має віддати життя за нас, свідомо прийняти. А ми теж повинні тоді страждати разом з Христом, і навіть якщо треба, то своє життя за віру віддати. Якщо мова про ось в новому заповіті, ще якщо ми ще в новому заповіті про встановлення, ось бо кожне таїнство ми говорили на початку, установлене Христом. Прямо чи не прямо, деколи ось не прямо, але встановлене Христом. Це є, ну, основа вчення про таїнства, бо не можуть таїнства, які є спасительні, походити від когось іншого. І так далі. Там компроміси, що правда, були. Там такі богослови, як я казав, Карл Ранер, наприклад, що деякі таїнства встановила церква прямо. Але якщо Христос встановив церкву, ну то це означає, що він теж встановив ці таїнства. Це, ну, такий компроміс Карл Ранер пробував знайти. Але загалом класичне вчення таке, що всі таїнства встановив Христос своїми
чи вчинками якимись, там, наприклад, як на тайній вечері дав хліб і вино, ось беріть, їжте, беріть і пийте, це чиніть на згадку про мене безпосередньо, або словами, або щось там. І питання, де встановлення таїнства хрещення маємо. Ну, то маємо принаймні 3 місця в новому заповіті, де Ісус Христос говорить про хрещення, або інші показують на нього, маючи на увазі хрещення. Власне, ось вже згадуваний Йоанн Хреститель, коли казав, що я хрещу вас водою, той хреститиме з Духом Святим, або Духом Святим і вогнем. Ось це у Луки. Лука додає у 3 розділі, там маємо вогнем іще. Ось у нас часто це асоціюється: Дух Святий і вогонь. Правда, крім того, маємо у Йоанна знову-таки в 3 розділі розмова з Никодимом, пам'ятаємо, і там, ось на самому початку цієї розмови, вночі розмовляють, правда, про відродження і так далі. І Ісус, між іншим, говорить так щось, що той його питає, як можна знову зайти в утробу матері, народитися і так далі. Ісус відрік: Ісус, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться, не народиться з води та духа, не спроможен увійти в Царство Боже. Ось тут уже Христос говорить, не натякає, говорить про народження з води і духа, правда? Ну і перед Вознесінням ще маємо цей класичний момент. Він, щоправда, дискусійний для багатьох біблістів, чи це дійсно належало до первісного тексту Святого Письма, чи не був літургійний додаток і так далі. Це і в кінці Євангелія від Матея, так зване, особливо протестанти, це вони називають велике послання, чи велике завдання, чи якось так. Правда? Ідіть, отже, і хрестіть всі народи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Це в кінці Матея. Чому біблісти вважають, що це додаток трошки пізніше церкві літургійний? Бо з'являється ім'я Трійця. Вчення про Трійцю є в новому заповіті, звичайно, але воно не аж так явне, щоб як вже в церкві потім Отець, Син і Святий Дух. Первісні християни хрестилися в ім'я Ісуса Христа. Ось так, в ім'я Христове. Вже потім, 2 століття, 3 століття особливо сформувалося. Ну, це ми ще будемо говорити пізніше, хрещення в ім'я Трійці, правда? А тут вже в кінці Євангелія, от Матея 28, я Христос, якби випереджаючи час, говорить, тому дехто з біблістів не знаходить цього в древніх манускриптах, каже, тим не менше, це є в Святому Письмі, канонічній книзі, затвердженій цим церквою. Зрештою, в кінці Євангелія від Марка теж маємо подібне цей. Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню, хто увірує, охреститься, той буде спасений, хто не увірує, той буде осуджений. Тут просто у Марка, без вже згадування імені Трійці, хто увірує і охреститься. Ось це 16-й кінцівка Євангелія від Марка. Ось ці фрагменти, правда, встановлення в декількох місцях маємо, правда. І апостоли були переконані, ось якщо вже далі там діяння апостолів, читаємо, що хрещення є конечне до спасіння. Це, ну, в багатьох місцях діяння апостолів бачимо. Ось тоді починається життя церкви, діяння апостолів, історія така первісної церкви. Ну, то невпинно ось щось хтось увірив, хтось щось захотів, охрестився. Якийсь ефіопський той вельможа зустрів апостола цього Филипа, і що робити? Читає Ісаю, що робити? Ось вода, ось постійно це хрещення проходить, бо для спасіння воно конечне. Апостол Павло теж був у цьому переконаний декілька разів у своїх посланнях, чи то в першому посланні до Корінт, чи до Римлян, правда, пише, наприклад, щоб не це, щоб відразу. Римлян, це перше послання його, ось 6 розділ беремо. Людина, що помирає для гріха, він говорить так. Він говорить загалом про життя у Христі. Ось, і каже так: що ж кажемо? Ми зостанемось у гріхі, щоб помножилася благодать? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам в ньому далі жити? Чи ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, в смерть Його охрестилися? Павло теж згадує про смерть.
Це ще цікаво. Ця інтуїція про хрещення і занурення в смерть буде у християнстві досить сильною. Ми поховані з ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих, славою Отця, ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з ним подобою його смерті, ось хрещення нас уподібнює до занурення в смерть Христа, то будемо і подобою воскресіння, але теж і воскресіння. Ось це надія, не лише помираємо, але і воскресаємо. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з ним, щоб знищилось у нас це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Що помирає в нас? Стара людина. Що помирає в нас? Грішник, грішниця. Ось це хрещення в нас ховає. Це є наша смерть для гріха. Тобто не просто так, ось якийсь мазохізм, смерть, прагнення, але грішна людина, а нова людина воскресає. Тому слушно на під час хрещення є біла шата, нове життя, нова людина, правда? Ось Павло тут цю інтуїцію вже, між іншим, послання до Римлян, потім до Коринтян і так далі, вже веде, правда? І ось прив'язка до хрещення дуже така ревна. І ця ревність перших християн, ну, по відношенню до виконання цього доручення, може свідчити про те, що, ну, воно не народилося в середовищі самої церкви, а було перейняте, власне, вони це отримали. Тому що якщо щось народжується, ось ми собі живемо, постановляємо щось, ну, то можемо постановити відмінити. І аж не так прив'язуватись, наприклад, не знаю, приклад, в монастирі, чи хтось собі вирішив щось робити по середам чи по п'ятницям, ну то може не виходити йому. І якщо натомість це є ззовні від когось наказане і так далі, то не можна просто так відмінити чи ось довільно собі. І видно цю ревність по відношенню до хрещення, що так. Це і конечне, цей обряд. Ось обрізання вже не конечне. Що цікаво, обрізання для євреїв. Ось 15-й розділ Діяння апостолів, церква відміняє обрізання для тих язичників. Потім пізніше і для всіх, навіть єврейського походження. Належить пам'ятати, що обрізання для євреїв, не знаю, ми це говорили, напевно, це як для нас хрещення. Відмінити обрізання для євреїв і навіть юдеохристиян, тих перших християн, які з єврейства походили, це було немислимо. Це було як у нас у церкві взяти і відмінити хрещення. Сказати, ну тепер так входити до церкви так без хрещення. Це був величезний крок, величезна реформа, революція. Обрізання відмінили, але хрещення ні. Ось, тобто видно, наскільки цей обмиття, ритуал був у первісній церкві, ну і потім аж до наших днів, наскільки важливий. Правда, що це підкреслює ще раз, що воно походить не з середовища самої лише церкви, але від когось отримали, ну, від Бога самого, правда, що не людина придумала собі такий засіб на відпущення гріхів. Ну, тут ми говорили про встановлення, там Ісус говорив, але теж дуже важливий момент. А коли саме? Ну, Христос говорив, треба хреститися вогнем і духом. Окей. Чи йдіть і хрестіть всі народи, це наказує. Але коли встановив це, правда? І цей момент встановлення таїнства хрещення протягом історії богослов'я був теж дискусійним. Правда? Ну, момент встановлення Євхаристії відомо. Тайна вечеря, ось конкретно говорить. Момент встановлення священства, там будемо про це ще говорити. Ось це чиніть на згадку про мене. А коли встановив момент ось самого хрещення? Одні вважали, наприклад, що це було під час хрещення Христа в Йордані. Ну, освятив ці води, правда. Інші, ну, що під час розмови з Никодимом. Ще інше, що коли Христос висилав учнів, там часом висилав перед собою подвох, щоб зціляли різні недуги, там оздоровляли і так далі. Правда, або коли сам, правда, когось там хрестив. Ось. Наприклад, я не знаю, то може це в Йоанна особливо описане, правда, що Ісус. Ось так, хоча він сам не хрестив, тут навпаки сказано, сам не Ісус більше збирає і хрестить учнів, аж Йоанн. Він, ну, сказано, що хрестив учнів,
але потім, що не хрестив же Ісус сам, лише учні його, інших уже, тобто учнів своїх, якось там хрестив. Ось так у Йоанна, принаймні, на початку 4 розділу сказано. Як це виглядає, ми не знаємо. Правда, що ніби тут було встановлення, тобто ось тривали дискусії, правда, чи тут було вже таїнство хрещення, чи ще ні. Дехто каже, ні, апостоли не були охрещені, бо вони спілкувалися з самим Христом, не потребували ось цього обряду, що пізніше християни проходити і так далі. Напевно, то не було таке хрещення, як Йоаннове, правда. Але правда, натомість можемо сказати, що навіть всі ці моменти, які ще ось тут не є то хрещення, про які читаємо напередодні, там учні ходили, когось хрестили, ну, напевно, не в ім'я Трійці, так, може, поливали водою, але воно було якби таким уже, ну, чимось подібним, як на тайній вечері Христос встановлює Євхаристію і роздає, каже, це моє тіло і кров, що за вас проливається, а насправді воно пролилося день пізніше, це тіло і кров. Але ми не говоримо, що тут на тайній вечері фікція, не тіло і кров. Тобто деколи події, слова Ісуса і дії випереджають навіть дійсність. Тому навіть якщо щось ще не відбувалося там в ім'я Трійці, хрестили там народ, учні, чи Христос там якихось учнів похрестив, то навіть якщо воно було з випередженням, то вже було дійсне, а не лише якась така фікція. Ось ця аналогія з Тайною вечерею тут може нам допомогти. Правда, якби тут діє такий принцип, що спасительна місія Христа не обмежується часом. Наприклад, Христос помирає на хресті не лише за тих, які вже після чи під час його життя живуть і після цього будуть жити, ось ми, але всіх спасає, які жили до цього. Так, і Спасительна місія. ну, власне, про що ми починали сьогодні розмову, хрещення Йоанна Хрестителя, що всіх Так, воно за змиває кордони, так? всі покликання. Але тут йдеться те, що немає обмеження для Христа, що він щось там встановлює, правда, і воно починає лише діяти з моменту, коли ні, там воно не обмежене часом. Всі таїнства черпають свою силу, чи то встановлені раніше, чи пізніше з смерті і Воскресіння Христа. Ось тут. Якби Христос не помер і не воскрес, то хрещення не мало би ніякої сили. Воно не є магією, що полив водою чи сказав якісь магічні слова, то ні. Спасительна смерть на Христі. Так само рукоположення не мало би сили, так само Євхаристія, не мало би ніякої сили. Смерть і Воскресіння Христа, воно надає кожному таїнству, передусім хрещенню, ось ту спасительну дію, ми кажемо, очищення від гріхів, це що вода нас обмиває, вода має здібності очистити первородний гріх, вода має здібності очистити бруд фізичний з рук, ще з милом то краще. Натомість спасительна смерть Ісуса Христа на Христі, і ось та невидима благодать, яку ми говорили колись, матерія і форма, так? Матерія хрещення – це, що будемо говорити, так, вода і форма – це та формула, це видиме щось. І воно, ну, воно не ось та невидима благодать, яка плине з смерті Христа, те очищає. Ну, і на кінець, ще ось завершуючи цю новозавітню такий короткий опис про хрещення, то хотілося б нашого покровителя Тому Аквінського згадати. Тома Аквінський вважав, що момент хрещення. Ось він про це пише в своєму знаменитому творі «Сума теології» в третій частині. Це вже була остання частина, яку писав перед смертю. Зрештою, не дописав. Там було про таїнство, між іншим, це третя частина «Суми». І зупинився на... Ну, зупинився. Не писав далі, потім і помер на сповіді. Тобто про хрещення ще встиг. І там, між іншим, пише, що момент установлення хрещення відбувся під час хрещення Ісуса в Йордані. Ось Тома Аквінський на цій позиції зупиняється. Це установлення, але наказ застосування цього встановлення вже відбувся після смерті і Воскресіння. Тобто, коли вже хрещення набрало таку, каже, спасительну силу.
якби розкладає цей момент спочатку встановлення початкове в Йорданії, такий, якби це сказати, про звіщення про це, що є щось таке, чи буде щось таке, як спасительне хрещення, а вже після Воскресіння наказ безпосередній це вступає в дію, можна так сказати, наказ. Натомість сьогодні більшість богословів тримається думки, що встановлення таїнства хрещення відбулося власне перед Вознесінням, коли Христос висилав свої учні по всьому світу проповідувати Євангеліє і хрестити. Ось ті слова там в кінці Євангелія. Скоріш за все, Марко більш, якщо історично говорити, більш вірогідніший. Матей дуже часто в своєму Євангелії, власне, вже катехезу додає, пояснює, певні речі розширює. Ну, як приклад, я можу тут навести знамените, це не наша тема, звичайно, але знамените і всім нам відоме Отче наш. Ми всі його знаємо з версії Матея. А є Отче наше у версії Луки. Воно коротше, набагато, і воно більш достовірне з історичної точки зору. Там Ісус так навчить своїх учнів молитися: Отче, хай святиться ім'я Твоє, хліб наш. Там дуже коротко. Матей вже це все розширює до семи цих, пояснює ці прохання, і маємо таку розширену версію катехетичну, якби. Тобто він не викривлює, не змінює молитву, але її вона з поясненнями. І це ми ще маємо подібно ця. Цей заклик в кінці Євангелія Матея: йдіть і хрестіть всіх, ось так, як говорить Марко, хрестіть і будуть спасені, а Матей додає: хрестіть в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, якби щоб ми вже розуміли, чиє ім'я. Ось. В всякому разі це таїнство стало звичайною і обов'язковою практикою церкви вже після зіслання Святого Духа. Ось це так коротко про новий заповідь, про таїнство хрещення в новому заповіті. Дякую, то продовжимо вже про власне хрещення. А далі вже будемо говорити про як це практикувалося у перших віках, правда, щоб трошки побачити таку історичну перспективу цього, то, що ми зараз звершуємо, правда, постійно на початку християнського життя кожного людини, яка прагне стати християнином. Дякую вам дуже. Добре, з Богом, всіх благ, до наступних зустрічей.